Прототип корабля SpaceX Starship розбився при посадці. Це сталося під час першого випробування човника для польотів на Марс. Модель здійнялася у небо на 12 кілометрів і повернулася на Землю за 7 хвилин. Однак під час приземлення вибухнула. За словами засновника SpaceX Ілона Маска, причина – низький тиск палива у баку у носі корабля. Це й спровокувало занадто стрімку посадку. Попри негаразди, винахідник назвав випробування успішним. Він упевнений, людина висадиться на червону планету у найближчі 6 років.